Бути чи не бути вперше в історії чемпіонату світу з футболу взимку? Саме це питання на зустрічі в Цюріху розглядатимуть сьогодні чиновники FIFA. Через шалену спеку, яка зазвичай буває влітку в Катарі, а саме ця країна прийматиме Мундіаль 2022 року, головний футбольний турнір планети збираються перенести на зиму. Чиновники, звісно, зустрінуться, а от чи вирішать щось саме сьогодні – навряд. Я не думаю, що рішення приймуть сьогодні. Я не вважаю, що рішення має бути прийняте сьогодні. Ми ще не проаналізували ґрунтовно ситуацію. Ми не знаємо, якої думки зацікавлені сторони. Тож, я гадаю, було б безвідповідально прийняти рішення сьогодні. Відверто невдалим вийшов для українських клубів другий тур Ліги Європи. Київське «Динамо» вигравало після першого тайму у віденського «Рапіда» з рахунком 2-0, впевнено контролюючи події на полі. Та після перерви ситуація змінилася кардинально. Результат сумний для киян – 2-2, хоча ситуація у групі поки не є критичною. Одеському «Чорноморцю» вочевидь забракло досвіду, аби здолати таку команду, як ПСВ. І хай славетний нідерландський клуб переживає не найкращі часи, та свої голи на початку та наприкінці зустрічі він Одеси там забив. А от хто заслуговував мінімум на нічию, так це Дніпро. Підопічні Хуан де Рамоса у Дніпропетровську подарували вболівальникам яскравий поєдинок, та ще й за жахливих погодних умов. Та бодай за нічию зачепитися в поєдинку з італійською «Фіорентиною» не зуміли. Лондонський «Тоттенхем» впевнено здолав «Анжі». Команда Андре Вілаша Боша зробила результат ще у першому таймі. На 34-й хвилині відзначився Джермен Дефо, для якого це вже 7-й гол у 4-му матчі сезону. А за 5 хвилин остаточний рахунок становив Насер Шадлі. Такерманища Шпор більше вразила ситуація на трибунах, коли ледь не побилися фани «Анжі» з іншими російськими вболівальниками, які підтримували англійців. Дуже багато поліції було на трибунах. Добре, що їх було достатньо, щоб впоратися з ситуацією. Це завжди страшно, до того ж відволікає гравців на полі. Що казати про футболістів НЖ, у яких сім'ї на трибунах. Втім, поліція досить швидко взяла ситуацію під свій контроль. Прогріте повітря та багато сонця – чудова погода для «Формули-1». У переддень перших заїздів на гран-прі Південної Кореї синоптична ситуація ідеальна. У падоку не знайти гонщика, який би не надів сонцезахисні окуляри. Але синоптики попереджають – у день основних заїздів знадобляться інші засоби. Уже не від сонця, а від дощу. До автодрому в Йонамі наближається справжнісінький тайфун. Він супроводжується проливним дощем і вітром зі швидкістю 170 км на годину. Ситуацію може ускладнити місце розташування треку, болотиста місцевість і наближеність до морського узбережжя. Усі ці фактори вкупі загрожують трасі підтопленням. Організатори поки спокійні і нагадують про дебют автодрому у Формулі-1. 3 роки тому перегони через сильний дощ довелося зупинити на годину. Відтак заїзди відновилися, перемогу тоді здобув Фернандо Алонсо.